Докази планування терористичних актів. Служба безпеки України оприлюднила аудіозапис переговорів імовірного агента військової розвідки РФ, який планував низку терактів в Одесі. На записах зафіксовано окремі фрагменти розмов. Зокрема, йдеться про облиття фарбою пам'ятника Героям Небесної Сотні та відсутність медійного резонансу. Крім того, підпал офісних приміщень волонтерських організацій, які допомагають армії, а також підпал військової техніки на території однієї з військових частин та інші диверсійні та терористичні акти. Следующая тема тоже будет в ближайшее время, типа, когда? Нет, да, сразу после этого, по идее. Это должно было еще, вы знаете, еще два месяца назад. Это все должно было быстро. Вот один первый вот это, и уже потом сразу взрывать, что-то надо было. Затянулось. Слышишь, ну что-то типа будет мухи, что-то типа того? Нет, ты сам просто поставил какую-то ушел себе спокойно. Я думаю, что это будет идеально. Новый объект? Да, Видеопольская дорога 8. Дорога 8, бизнес-центр. Нет, это вы будете скачать. Ну, погуляем. Там нагадаю, російського агента затримали в Одесі відразу після того, як він передав виконавцю гроші за підпал військової вантажівки на території 43-го окремого полку зв'язку та управління повітряного командування «Південь». Пізніше він же замовив підпал ще однієї машини. За інформацією правоохоронців, затриманий діє за вказівкою кураторів із складу військової розвідки РФ, які перебувають на території Придністров'я. Таким чином, вони хотіли створити відомість активізації в Одесі проросійського підпілля та викликати у суспільстві антиукраїнські настрої.